Данія і Литва проти скасування санкцій щодо Москви, а Путін пропонував Польщі разом поділити Україну. Більше про події у світі у нашому огляді. Росія пропонувала поділити Україну разом з Польщею. Таку пропозицію Путін робив прем'єр-міністрові Польщі Дональду Туску. Про це заявив міністр закордонних справ країни Радіслав Сікорський. За його словами, це перше, про що почав говорити російський лідер під час візиту польського прем'єра до Москви 2008-го. Обґрунтував це тим, що Україна – штучна країна, а Львів – польське місто. Стосунки США і Росії сягнули дна, заявив міністр закордонних справ Федерації Сергій Лавров. Він пояснив, вони вже надто опустились, однак далі на спад не йдуть. Утім, Лавров не згоден з тим, що ці стосунки можна порівнювати з періодом холодної війни. І запевнив, Москва не припинить співпрацю із Вашингтоном щодо багатьох світових проблем. Данія і Литва проти скасування санкцій щодо Росії. В цьому переконані міністри закордонних справ Мартін Лідегард та Лінас Лінкявічус. Вони пояснили, в ЄС сподіваються, що Москва зробить все від неї залежне задля безпеки на українсько-російському кордоні та проведення мирних виборів цієї неділі. Однак наголосив, зменшувати тиск зараз поки ще зарано, адже покращення ситуації на сході України наразі непомітне. Велика Британія підтримала створення спецфонду для боротьби з поширенням вірусу Еболи, повідомив міністр закордонних справ країни Філіп Хаммонд. Кошти фонду спрямовуватимуть для ізоляції і лікування хворих в країнах Західної Африки. Йдеться про суму в 1 мільярд євро. За останніми даними Всесвітньої організації здоров'я, кількість жертв епідемії вже перевищила 4,5 тисячі людей. Однак сьогодні там повідомили, в Нігерії поширення лихоманки вже зупинилося. Останній випадок зараження там зафіксовано ще 5 вересня. Іспанська медсестра Тереза Ромеро, що заразилася вірусом Ебола, змогла подолати хворобу. Таку заяву зробив її чоловік. У лікарні підтверджують, тест, узятий у жінки вчора, вірусу не виявив. Медики також відзначають позитивну динаміку у лікуванні. Тереза Ромеро – перша європейка, що підхопила смертоносний вірус за межами Західної Африки. Жінка доглядала уражених Еболою місіонерів, які згодом померли. Тим часом британські журналісти встановили, що спалах захворювання в Західній Африці стався через фруктового кажана, м'яса якого вживають місцеві. У грудні 2013 року першою жертвою вірусу став дворічний хлопчик у Гвінеї. Як згодом з'ясували, він споживав саме це м'ясо.